Парламентська асамблея Ради Європи переважною більшістю голосів ухвалила резолюцію, в якій закликала Росію не фінансувати тероризм в Україні, не підтримувати незаконних озброєнь угруповань, а також вплинути на них для виконання Мінських угод. Крім того, резолюція закликає Росію звільнити народного депутата Надію Савченко та всіх інших в'язнів війни, яких незаконно утримують у російських тюрмах. Росіяни хотіли видалити з тексту документа положення про незаконність анексії Криму, але Парі їхньої пропозиції не підтримала. Після засідання спікер російської Держдуми Сергій Нарышкін назвав маячнею рішення Верховної Ради визнати Росію країною-агресором. Каже, на це треба звертати увагу. Народний депутат Ірина Геращенко скайпом першому розповіла, завтра будуть дискусії в парламентській асамблеї відносно можливості повернення повноважень російській делегації. Її позбавили права брати участь у сесіях ПАРЄ торік у червні. Ми намагалися, як українські політики, використати по максимуму сьогоднішні дебати, щоб не тільки донести правду щодо ситуації на Донбасі, щодо того, що країна, Російська Федерація, є тією країною, яка спонсорує і підтримує тероризм, але і говорили про те, що ЛНР і ДНР, так звані, мають визнатися терористичними організаціями. Я заявила про це у своєму виступі, і завтра ми будемо намагатися вимагати, апелювати до наших колег з парламентської асамблеї прийняти в резолюції такі поправки. Сьогодні російська делегація провела абсолютно ганебний так званий круглий стіл, де дозволяла собі публічно не лише звинувачувати Надію Савченко в злочинах, які вона не робила, а публічно ставити під сумнів незалежність, суверенітет України, неповагу до нашої територіальної цілісності. Знову таки натякала, що начебто якісь території України та ісконно русські землі. Власне, країні-агресору треба давати по рукам і, знаєте, всіма доступними методами.